Безумовно, нам сподобалося. Це, правда, був такий пілотний запуск, скажімо, та власними силами. Цього року в нас є вже більше підтримки. У нас є підтримка Українського культурного фонду, фонду відродження, тобто вже є якісь партнери, завдяки яким ми можемо далі продовжувати більш масштабно, більш якісно робити цю подію. Подивую цікавою програмою, однозначно, в нас буде дуже багато учасників з різних міст, навіть не тільки з України, а в нас буде україно-німецький проєкт «Ландшафт» на відкритті ввечері в перший день, в п'ятницю, і кожен день буде завершуватись якоюсь такою цікавою музично-літературною подією, яка, думаю, сподобається багатьом глядачам. Це, по суті, зараз єдиний перекладацький фестиваль, настільки фаховий, і він відбувається децентралізовано в Хмельницькому, не в якомусь великому місті, як Київ, наприклад, чи Львів. І це насправді радує, і мені цікаво сюди приїхати. Це, в першу чергу, нові знайомства, і це можуть бути знайомства як з колегами, так і з видавцями. І що потім призводить до можливості роботи, нових якихось ідей. Тому для мене так, це будує ком'юніті. Ми можемо зараз бачити тих, хто працює з нами, але просто люди збираються в одному місці на одну таку подію велику, і таким чином можуть в одному місці комунікувати віч на віч, а не через там Фейсбук чи якісь інші соцмережі. Вона вийшла цього року, тому зараз перебуваю в такому міні-турі з презентаціями. Приїхав зразу з Львова вчора. Будемо робити тут презентацію в вашому місті і потім на Київ. Це збірка поезії сучасних верлібрів, і на аудиторію розраховую 18+.